Ану, швиденько, збирайтеся. Ми йдемо. І ще разок. Ще тиждень тому я працювала, намагаючись випередити час. Я допоможу вам, обіцяю. І врятувати тих, для кого він збігав. Доки одна мить не змінила все. Давай! Із поверненням у світ живих. Я не розумію, що відбувається. У мене почалися видіння. Я знала, що він помре. По-моєму, я бачу майбутнє. У Нью-Йорку всі оста точно показилися. У Нью-Йорку всі оста точно показилися. Це надзвичайна ситуація! Виходьте негайно! Той чоловік хоче вбити вас! Що? Хто ти така? Що це все означає? Я знаю майбутнє. Оу, якого хріна? Не чекала, а мала. Ні, це не так працює. Я бачила його раніше. То хто ж це? Єзекіїль Сімс. Він був на Амазонці з моєю мамою, коли та вивчала павуків. Перед самою смертю. Я тебе впізнаю. Ти живеш у моєму будинку. Ти парамедикиня. Так, ти мене мало не збила. І це типу не дивно? Ми всі пов'язані. Це найменш дивне з того, що за сьогодні відбулося. Ти не уявляєш, на що вони перетворяться. Він теж зазирає у майбутнє. І хоче змінити перебіг подій. Джулія, пригнися! Ваше майбутнє було б зовсім інакшим. Хочете жити? Довіртесь мені. Готуйтесь! Зараз! Хтось випендрюється? Хіба що трішечки.